Вона видала вже 17-ту книгу, бо болить душа за Україну, хвилює війна на Сході і немає сил мовчати. Сьогодні в нашій студії Леся Степовичка, письменниця, співробітниця Українського центру Національно-технічного університету Дніпровська політехніка, заслужений працівник культури України. Я вас дуже рада бачити сьогодні, пані Лесю, і ви принесли з собою ще і книгу. Тому будемо говорити і про неї, і про вас, і про вашу творчість також. Тож, що змусило та надихнуло вас на написання цієї книги? Ну, знаєте, до війни писалися книги мирні. І хто з нас, от відверто кажучи, міг подумати, що буде така війна, буде така, таке лихо прийде до нас. Трагедія і відповідно, сталася, так. Да, а для письменника, відповідно, міняються герої в його уяві, в його плані творчої роботи, так би мовити. Колись німецький поет Гайнріх Гайне сказав, світ розколовся, і тріщина пройшла через серце поета. Угу. Тобто я не розумію поетів, не розумію письменників, які займаються камерною літературою, які насолоджуються своїми римами, своїми якимись образами, а мимо них проходять такі події і нові герої. А в мирний час я багато чула від письменників, що нема теми, про що писати, розумієте? І тут, і ще й в нашому краю, і ще й в нашому Дніпрі, Дніпро ж фактично зупинив оцю лавину військову в 2014 році. Я працюю вже 7-й рік в Національному технічному університеті, займаюся виховною роботою зі студентами. Наш український центр займається багато. І вечорниці, і різдвяні, і вишиванки, і все-все-все це відбувається. І я подумала, як письменниця, що мені цього замало. Мені замало просто зустрічатися зі студентами, показувати свої книжки, проводити презентації своїх, своїх колег. І я десь в році 16-му, ну, ми займалися волонтерством, збирали кошти, збирали теплі речі. І в 16-му році розпочалась в самому університеті Дніпровська політехніка підготовка до 120-річчя, до ювілею. Так. І пішла робота на різних кафедрах, факультетах, збір матеріалів, різні книги писалися. Наприклад, ректори, професори університету, тобто слава університету. Я звернулася до Геннадія Григоровича Півняка, до нашого ректора, з проханням, з такою ідеєю написати книгу про наших бійців АТО. Тому що, знаєте, якось, ну як би сказати, вони скромні, та, ці вони бійці. Ж про себе і не кажуть. Вони про себе не нічого. Кажуть. І вони не такі пафосні, як були наші от батьки і діди, які з війни поверталися от в ті роки. Їх запрошували в школи, там обкомі партії, все це кругом. Вони дзвоніли медалями, розповідали. Честь їм і хвала була, але вони не соромились і все відверто розповідали. Скільки вони ворога знищили, які герої їхні друзі. А нинішні бійці, таке покоління вже прийшло. 21 століття, що вони зовсім не пафосні. І вони соромляться навіть. І ви знаєте, я подумала, що це буде дуже неправильно, коли ми відсвяткуємо ювілей без такої книги. Я просто мушу її написати. Тим більше письменник, він же ж дивиться на життя кругом. Ну, як ви будете мислить, осторонь, та, звичайно. Мислить ніяк. Категоріями книги, про що можна написати. А тут матеріал сам іде в руки, але не просто. Тому що, як сказано, всі ці хлопці, от вони тут на оцій сторінці, біля 20-ти, я назову їхні імена. 20 війшли до цієї книги. І може їх і більше, це тільки тих, що повернулися. Може їх і більше, просто деякі ще воюють. І знаєте, поки не закінчилась війна, я навіть не стала називати їхні прізвища. А деякі, про деяких взагалі звістки немає. Це відомо на факультетах, я говорила з деканами, з кураторами. От пішов і немає про нього звістки 4 роки, без звісти. Може він є живий, може немає. Це коли війна закінчиться. Ну, вже буде хоч щось і ця робота така тоді вже буде підсумкова, знаєте, більша. А зараз до ювілею. Я присвятила цю книгу ювілею. Ректору спасибі, він підтримав цю ідею.
І спонсори у нас знайшлися, спасибі їм теж, хоча вони такі приховують свої імена, вони теж дуже скромні. І ви знаєте, працювалось так, що просто кожного треба було видзвонювати і просити зустрітися. А було важко, і так? І практично їх знайти? Кожний, ні, знайти, деякі з них працюють у нас в університеті, деякі навчаються, а деякі поза університетом, це просто наші випускники. І тут я ввела от в редакційну колегію кілька людей, от Іван Начовний, допустимо, Іван Ілліч Начовний, знаєте, його всі в місті знають. Він просто неймовірний, він перший, хто мені сказав, ну, зачем писать такую книгу? А что там писать? Уже все это прошло, надо забыть это как факт биографии своей и жить далее. Я кажу, але ж ви саме очолили спілку ветеранів АТО, ви саме є радником губернатора з питань допомоги бійцям АТО. Він каже, ну це така робота, я для хлопців, для своїх, а от книга, тобто навіть він такий скепсис висловив. Бачите, а потім... вони ще думають, так, як це, про мене так, ще напишуть. Так, абсолютно, ми ніякі не герої, він говорить, розумієте? І я вважаю, що це неправильно, бо вони герої. І тому в мене перша глава називається, перша глава «Ми до вас не вернемось ніколи». Це птахи гнізда гірничого, це ті, які... Хто не повернувся. Хто не повернувся. Їх тут у нас шестеро і може бути і більше. Тобто, як каже наш проректор з виховної роботи Юрій Тимофійович Хоменко, треба писати друге продовження, будемо писати. Олександр Петрушов, колишній афганець, в 43 роки, йому казали в військкоматі, ти старий уже, в тебе серце хворе, тобі ще Афгану мало. Ні, він все одно напився валеріанки, показав, що в нього ідеальне серце, нічого в нього не болить. Я через телебачення звертаюся до вдови Ольги Петрушової, я дуже б хотіла її зустріти і подарувати їй цю книгу. Далі Діма Решетняк, це відомий хлопець, який, от він тут, це відомий хлопець, якого вже іменем школу названо на цьому самому, на червоному камені. Далі Андрій Лихогрут, от про нього мало відомо. Якщо родина чує зараз, я б хотіла, будь ласка, щоб сюди звертайтеся, родина Андрія Лихогруда. Олександр Попов, це із Тернівки, із Павлограда. Мама його була і сестра приїжджала. Петро Карташов в Павлограді, там родина знає. Євгеній Танковський в Олександрії Кіровоградської колишньої області. Вічна їм пам'ять. І от вони в мене на першій сторінці. І бачите, художник Ковик Алія, він так зобразив небо. От вони пішли в небо. Тут прапор наш, небо таке голубе. А на цій сторінці... головний корпус нашого університету, і тут наші хлопці, які повернулися. Друга глава називається «Повернулись живими із пекла війни». Отже, герої нашого часу, які себе героями не вважають. Іван Начовний, який написав, який є, окрім того, що він боєць, що він мужня людина, що він був дапером, він ще і пише, він має перо цікаве, як журналіст. От він написав геніальну статтю, на мій погляд, вона називається «Кістка в горлі Путіна» або «Чому Росії ніколи не перемогти Україну». Він є програміст, він є інтелектуал 21 століття. І це не просто емоції. Знаєте, як бувають патріоти, шапка закидательства, та ми там пойдемо, розгромим. Ні. Це програміст, який вирахував в числах, в тисячах, в мільйонах одиниць населення, що навіть якщо посунуть на нас мільйонну армію, підключиться народ, партизанський рух, все в нього прораховано, ніколи не перемогти Україну. Це дає такий оптимізм. І все це так тихо робиться. У нього бойове псевдо гном. І от він дійсно такий гномик, і вони ж вночі прокидаються, роблять добрі справи, а вдень вони сплять, а люди прокидаються. Мені в Австрії говорили, у нас в Альпах живуть гноми. Я кажу, чому у вас так на вулицях чисто, красиво? Хто це прибирає, хто це все робить? А вони кажуть, це гноми, поки ми спимо, роблять. Но гноми – це такі добрі люди, які тихо роблять добрі справи. Як вони взагалі з вами йшли на контакт? І от зараз я розкажу, от, я хочу назвати. Іван Начовний, як по кожному будете, Іван Начовний потім не заперечував. Я вже через, ви знаєте, я почала збирати матеріали, перший рік, оцей 17-й рік, я навіть в 16-му вже, я просто плакала. Я збирала матеріал в інтернеті, з родичами зустрічалась. Я приходила додому, і коли ти наодинці з цим портретом, з цим Дімою Решетняком, якому 23 роки було, який мав дві вищі освіти у нас в університеті, і пішовши в військову академію Івана Богуна, він мав бути професійним військовим. І він загинув. І коли мама казала, куди ж ти йдеш, синок, їх близнюків двоє, і ще третій син там є. Весь клас залишився, всі грають у футбол, ходять в кафе, в бар, п'ють пиво, а один Діма Решетняк одному потрібно.
доброволець і все, і пішов, розумієте? От, і через те і Іван Начовний, який все для ветеранів робиться, і спорт, і підтримка, і релаксація, це все робиться на рівні обладміністрації, він погодився і дав мені дуже пристойне інтерв'ю, ми кілька годин розмовляли, і це воно сюди ви виходить, 3 роки працювали над створенням виходить цієї книги? Виходить так, да, виходить 16-го. Так, 16-го почалося, 17-й, 18-й, і от половина 19-го вже завершувалося. Далі Дмитро Кошка, це відомий теж чоловік, так, місті Дмитро. Дмитро Олександрович Кошка, він у нас доцент, працює на кафедрі екології, він був поранений в ноги, він теж був після фронту не такий, як зараз, не дуже такий, ні, він був говіркий, але він говорив багато такого, що я не могла це взяти в інтерв'ю. Так, він багато чого. Да. А що він такого наговорив, що ви... Ну, ви знаєте, так теоретизував так сильно. Це воно зразу після фронту було, якось так. А потім воно якось попустило, я б сказала. І зараз він, в нього блискуча мова, він блискучий оратор. І він пішов гідом на добровольних началах в музей історії АТО, і він там проводить екскурсії. Він хороший лектор, він зараз виховною роботою займається. Тобто, я думаю, що були залишки посттравматичного синдрому, які, і так ми теж порозумілися з ним. І він мені почав допомагати, казати, а ви з такою мамою говорили загиблого, а ви от такого знаєте? І Іван Начовний це робив. Тобто ці двоє, Начовний і Кошка, допомагали мені. Я їх включила в цю редакційну колегію. Далі такий Кирило Недря. Так, Кирило теж... Михайлович Недря, теж відома людина. От бачите, вони себе героями не вважають, а вже їх всі знають. Їх всі знають, і всі люблять їх. Да. Кирило Михайлович якби і не належить до нашого вузу, але він у нас і належить в той же час, ми його своїм вважаємо. Він працює в цьому університеті внутрішніх справ, а у нас він закінчував аспірантуру на кафедрі історії у професора Пушкіна і писав дисертацію, тобто він наш аспірант і захищався, і я його сюди включила. Ну, це неможливо. Чому ж ні? Він так. Легендарний, гарнющий, розумнющий, теж перо в нього цікаве. От у цих трьох, на чому? Пані Кошка, Лесо, у нас так мало залишається і Недря, часу. Да. Я не назову знаю, як... прізвище. Петро хоча Сирота, прекрасний, він в Збройних силах України служить. Олексій Ангеловський, в ДТЕКу він працює. Роман Терещук, це наш доцент, його брат Володимир Терещук. Далі Владислав Земляной, це розвідка, він в резерві зараз розвідки. Анатолій Карпов, це наш студент, який в 18 років пішов і 3,5 роки добровольцем відтрубив в Азові, в Донбасі, в цих батальйонах. Спецпризначу. Надзвичайний хлопчина. І своє інтерв'ю він назвав, ну це я назвала, я старий стомлений капрал. Уявляєте, 20 років. І він справді стомлений. Душа його та стомлена. Молода його душа. І це герой, який мовчить про це. І нікуди їх не викликають, щоб вони там щось розповідали. Ну, Кошка і Начовний так. А решта так от якось спокійно. І моє завдання було теж, щоб вони увійшли до нашого історичного музею ці матеріали, щоб їх більше знали. Потім так, ще називаю Максим Гарманов. А Максим Гарманов є юристом українсько-американської компанії, наш випускник. І я його бачу раптом в піца ветерану. Він носить піцу. Кажу, що там звільнили вас чи що? Він каже, ні, пані Лесі, я тут гроші не заробляю. Я тут просто, щоб бути поближче до хлопців і цікаво з ними бачити частіше. Насправді він юрист, а ввечері ну, так. Він ну, Андрій Сервіраш там так. влаштовує так, такі так, дні, коли так. можна попрацювати. Андрій Бондаренко, це наш професор, який на блокпосту стояв і каже, по телефону консультував своїх студентів, як їм писати дипломну роботу. А сам пішов на фронт, ну, з повісткою, не за 5 хвилин до захисту докторської. От він повертається, живий, красивий, здоровий. Студенти захистили дипломи, він захистив докторську. Нині працює у нас доктор, наук, професор. Ну, то слава Богу, що так все так. склалося. Геннадій Соколовський, це такий рок-мен, у них група «Ратлер». І в нього є така пісня «Не будіть демонів у душах хлопців, які прийшли з війни». Уявляєте, теж такий крутий хлопака. Іван Нюткін займається науковою роботою у нас в університеті. І Ольга Попова, жінка в АТО, от єдина тут із цього товариства, вона засекречена. Вона в Міністерстві оборони у Києві. І коли я проводила ось 6 грудня презентацію у Києві в спілці письменників, я її запросила в День Збройних сил України. Я проводила презентацію, розповідала про наш прекрасний університет, про наших героїв і про нашу героїчну кафедру військової підготовки, яка ніколи не закривалася. Кругом позакривали в усіх вузах. За Ющенка це було 2008-2009 рік. А наш ректор каже,
каже, ні, ми не закриємо. І хлопці, які хотіли, завжди отримували. Раніше це було обов'язково, а зараз той, хто бажає, отримували освіту. Тобто наша кафедра, полковник Микола Кондратюк їх виховує, і зараз готує вмотивованих патріотів України. Пані Лесю, ну сьогодні справді так дуже добре, що ви прийшли, це все показали і прочитали прізвища, от проголосили. Це дуже важливо, це дуже важливо знати, вони не повинні бути забуті. Так, знати, хто так. І про кого ви написали. Я вам дуже дякую за цю розповідь. Хотілося б більше, але, ну, на жаль, маємо такий час зараз, ну, в нашій дякую, студії. Що запросили, тому що ця книга, вже я в університеті її презентувала, і у Львові на міжнародному форумі, і у вересні місяці, в обласній бібліотеці, в спілці письменників, і от у Києві, і у нас, і кругом, і мене запрошують з нею вже і в школи, і все. Ну, треба, тобто, щоб моя люди знали місія... своїх героїв. Так, ви ж знаєте, ви журналіст, дуже. Що наш так. Принцип журналістів, знаю сам і хочу, щоб знали усі. Це справді так, це дуже добре, що ви це робите. Я вам ще раз дякую за вашу роботу. Я вам дякую, пані Юля. Ну що ж, це була програма «Фреш», ми з вами прощаємось, до наступних зустрічей і бажаю вам гарних вихідних. До побачення. До побачення.